Сіруба не сіробить. Точніше, машинка працює повністю, а табло не працює взагалі. Вже була в ремонті. Панель керування має свій процесор, логіку і живлення. Бачу два лінійних стабілізатора. Ну і, звичайно, перше, що треба перевірити, що ми маємо на вході тих стабілізаторів. От є мінус, і от є вхід плюс. 0,3 вольта. Напруги живлення нема. Тоді не дивно, що воно не працює, і значить треба виключити коротке замикання і лізти в основний блок електроніки. Якщо коротких немає, воно не гріється, скоріше за все немає, значить проблема не тут, не в блоці індикації, а в блоці головної електроніки. І судячи по номіналах стабілізаторів, має приходити сюди 12 вольт. Йдемо шукати. Ова, я, здається, знаю, хто то робив. То моя стара знайома, я її колись переробляв. Щось я тут колись робив. Та, тому що видно ось відновлено алюмінієвим скотчем, повиламуване то, що було. Це моя робота, це точно робив я. І колись переробляв, тут була проблема з виходом на таходатчик на двигун, на позиціонер. Тут от були пошкоджені роз'єми, і я це робив. І це працює відмінно. О, навіть є і наклейка моя. Це було 4 місяця 22-го року. Привіт-привіт! Давно не бачились. Де ж в нас тут заходить живлення з панелі? Ось є сюди, ось є знизу. То, що робили до мене. І воно пішло десь знизу напаяне. Тобто в будь-якому випадку нам треба буде то все розбирати. Неприємно, але що поробиш? Ось він блок. Видно, що тут я ставив гайку замість пластикової проставки, яка розсипалася. Вже за рік розсипалася друга, бо воно старе і пластик стає крихким. Задньої кришки вже немає, залишилися тільки огризки розтрісканої пластмаси. Нічого не вічне. І ось цей роз'єм, він також пошкоджений, видно, до мене хтось перепаював. Тобто вивели замість цього штекера ось цей роз'єм на панель. А я інший виводив тут. От і треба розібратися, чому на цей роз'єм, чому сюди не приходить живлення 12 вольт. Пішли в майстерню. Розкручую я, значить, ту всю канітель. І звертаю увагу, що мені джамперок злітає. Ось він є, він дуже вільно бовтається. А цей джамперок, це якраз є вибір. Плюс 12 і плюс 5. І скоріше за все, якраз на вихід. Та невже? А ну пробуємо. Включаю розібраним на столі. І ні, чуда не сталося. Ліземо розбиратися. Ось наш джампер. На плюс дзвониться. Сам джампер дзвониться. Тобто джампер не проблема. І тут теж дзвониться. Можна перевірити під шумок, чи є всі інші. Дроти цілі. Тобто проблема теж не тут. Треба розбиратися, шукати, чому не приходить на джампер 12 вольт. І звідки вони не приходять. Це може видатись смішним, але 12 вольт не йдуть нікуди. Дублюються на сусідній роз'єм, а далі ні по виходах конденсаторів, стабілізаторів, ні з одної, ні з другої сторони плати, ні на інші конектори нікуди не йде. Такого бути не може, десь вони мусять формуватися. І відповідно десь між тими двома пінами на схему живлення є обрив. І тепер на цій багатослойній платі з складним монтажем треба це десь знайти. Не йде воно на стабілізатори транзистори, не йде воно на резистори, на запобіжники, не йде воно на конденсатори. Я трохи в шоці, і якби завдання банальне, знайти де обрив, але попробуйте це зробити ось в такій платі. Година з тестером ні чорта не знайшов, тоді пішов другим шляхом. Від стабілізатора на джампері, котрий має давати 5 вольт, стало зрозуміло, що на вході нього більше. Відповідно, там і було 12, точніше 10. Це в межах допуску, бо другий стабілізатор 8-вольтовий був. Падіння достатньо буде. І кидаю просто перемичку, тому що на багатослойній платі, покритій чорним лаком з купою деталей, щось знайти нереально. Нічого не стрельнуло, все працює. На цей раз комусь знову повезло. Машинка працює. Кнопки працюють. Проблемою менше. Збираю докупи.
Приїхав на об'єкт, змонтував камери, причому в таких важкодоступних місцях. Із 4 камер 2 не працюють. Ну що ж, лізу повторно розбиратися. Колись, хто займався відеонаглядом, прекрасно пам'ятає проблеми з БНЦ-конекторами. Ця проблема полягала в тому, що конструкція була така, що центральний штирьок і задній підкоаксіальний кабель просто доторкалися. І звіков контакт втрачався, або він окислювався, і воно порухав, працює, а потім перестало. І так їздили по об'єктах, міняли, шили на мило. Коли ми прийшли на балуни, на виту пару, вроді сталося щастя, проблеми зникли, і все було добре. І от вчора перший раз мені вилізла така проблема. З 8 балунів для 4 камер, 4 є бракованими, тобто 50%. Один просто не розвальцьований. Якщо взяти ось цей, видно розвальцовку, а тут розвальцовки немає. Відповідно, він розлетівся. Але крім того, вони всі мають проблеми з контактами. Один або два не дзвоняться. Якщо придивитися, видно люфт. Воно бовтається. Рухаєш, сигнал починає проявлятися. Для прикладу, ось беру тестер. Давайте будемо пробувати. Став на гвинт, став на корпус. Нема ніфіга. От рухаю, появляється. З центральною жилою приблизно така сама історія. Ну, тут вона є, от, але видно, що пропадає. Будьте уважні, беріть запасні, щоб не повертатися 150 кілометрів із-за дурнички. О, приїхав на об'єкт, треба настроїти реєстратор, мишка не працює. Ну, вона така не свіжа, бо таке взяли нову. Все одно якесь повідомлення вискакує, незрозуміле. Ну, але вже розбиваюся тут з монітором. Ну, ото не так, щоб зовсім дивно, тому що умови, в якому воно живе, вимагають співчуття. Знову ЄБ 70-й, не вмикається, ні на що не реагує. Якщо від зарядного, стартує і показує помилку шорт. Настрашився холодильника. Чоловік розумний, рахував пускові струми. Робочий прикинув, що має вистачити. Я теж знаю, що мав би впасти в захист і нічого би не мало статися, але маємо те, що маємо. Розбираємо. Всередині специфічний запах, не можу описати, не зовсім паленого. Здьорнув батарейку, БМС-ка ожила, 23,2 вольта. Ну, а на інверторі теж чудо не сталося, і бачимо коротке замикання. Знімаю інвертор, ремонтую. Тут пояснювати немає що, ви вже багаторазово бачили ЄБ-70, навіть в мене на каналі. Кому цікаво, десь тут зверху буде посилання. І не встиг інвертор вистигнути після паяльника. Ми тягнемо нашого старого знайомого калорифера на кіловатів і готуємо інвертор до шоку. Включаю. Маємо половини потужності. Він має тягнути кіловат довготривало. Тягнуємо, піддамо газу. Навіть більше кіловата пішов. Він теоретично мав би зараз впасти в помилку. Але як бачите, він тягне, не горить, не димить. Принаймні поки що. 1024 вата тягне без питань. Так що збираю, тішу власника. Ну і пам'ятаємо, що в битві холодильника з Блюєті перемагає холодильник.